1 375 000 одиниць зберігання сьогодні перебувають у фондах Державного архіву Закарпатської області. Як розповідає очільник відомства, якби розкласти всі ці документи, то вони б розтягнулись на майже 7 кілометрів. Звичайно, всі вони потребують ретельного догляду та, звичайно, фінансування, яке приходить як від обласного та місцевих бюджетів, так і за рахунок надання платних послуг. На протязі минулого року було профінансовано з місцевого бюджету 865 000, майже до мільйона, на цих отримання цього архіву. Тобто для зміцнення матеріально-технічної бази, для закуплення коробок, для зберігання, щоб для картонування документів, стелажного обладнання. Сьогодні в області йде активна робота зі створення так званих трудових архівів, які передбачають єдину систему архівних установ для централізованого тимчасового зберігання архівних документів, що не належать до Національного архівного фонду. В таких архівах перебуває на обліку більше 68 тисяч одиниць зберігання. На сьогоднішній день у нас в області створено 40 трудових архівів, де на протязі року було видано 4 928 звернень, тобто довідок видано, люди звернулися, але це більше особові справи тих працівників, бо є на сьогоднішній день, що багато установ, які були радянського періоду, колгоспи, ліквідовані. І на цю, як кажуть, увагу приділяють зараз, іменно ми створили таку мережу трудових архівів. Сьогодні в Державному архіві працюють 38 працівників, однак вже зовсім скоро їх може стати на 10% менше. Така ситуація пов'язана з оптимізацією установи обласною владою. Директор архіву каже, керівництво всіма силами намагається зберегти всіх працівників, однак чи буде цього досягнуто, гарантувати не може. Причини скорочення штату пояснює активним оцифруванням документів та перенесенням їх в електронний варіант, який не потребує додаткового догляду. Однак кожен день архівні фонди поповнюються новими документами, з якими потрібно комусь працювати, не кажучи про звернення громадян, яких з кожним роком тільки збільшується. Я думаю, що люди всі будуть працювати, які працювали, будуть працювати у нас далі. Я про те думаю, що нам треба збільшуватися, бо документи збільшуються, а не зменшуються. І з документами більше запитів, якщо порівняти 4 роки тому назад, то в нас було в обласному архіві до 6 тисяч звернень. Що ж до міжнародного співробітництва, Закарпатський державний архів активно співпрацює з профільними установами Словаччини, Угорщини та Румунії. Завдяки спільним проектам архів мав змогу видати ряд публікацій та документів, які до цього не бачили світ. Також за кошти угорських партнерів вдалося провести часткову реконструкцію будівлі архіву в місті Берегово.